Чому настільки важливо нести українську культуру? Звісно, ми розуміємо, але хочеться почути тебе. Це не просто культура музики і співу, а це культура наших інструментів етнічних. Розкажи про це, будь ласка. Мені здається, що взагалі майбутнє може будуватися лише коли є міцний фундамент. І для мене наше коріння, наші звичаї, наші обряди – це настільки міцний фундамент, який неможливо знищити, неможливо взагалі ніяк знівечити, оскільки він настільки древній, давній, глибинний, глибокий, і ми можемо світу розказати дуже багато чого цікавого, про що більшість націй навіть не здогадується в тій самій Європі, наприклад, тому що в нас закладені такі старовинні коди і знання, і цим не користуватися – просто гріх. І мені здається, що ми до цього зараз готові, до того, щоб всі ці знання вичерпати, всі їх підняти і використати на нашу користь, на нашу перемогу і на запоруку величезної перемоги в країні найкращих людей. Я щиро вірю в це, і я це відчуваю. Я думаю, що дуже багато митців це відчувають, і звичайних людей також. Так красиво ти сказала, країна найкращих людей. Так і буде. Розкажи про свою мрію, яку ти бачиш нашу Україну для свого синочка. Ну, по-перше, це країна, в якій немає війни, в якій не потрібен додаток тривога, і в якій можна планувати щось більше, ніж на один день наперед. Звичайно, це країна, в якій ти не вимірюєш життя кількома роками наперед, що от поки що там вони будуть знесилені і, можливо, там за 5, за 7, за 10 років повернуться до нас. Ні, це країна, в якій ми будемо розуміти, що ми можемо тут просто жити з усіх великих літер і все. Дякую. Дуже глибока ти людина, дуже приємно тебе бачити і вашій родині вітання. Спасибі, онуку. Спасибі за те, що берете участь у нашому проєкті. Дякуємо. Онука була на прямому зв'язку.